У світі налічується декілька мільйонів осіб без громадянства. Частина з них – діти. У 2014 році стартувала кампанія «Я існую» від Агентства ООН у справах біженців, метою якої є подолання проблеми без громадянства. З нагоди 10-річчя глобальної кампанії «Я існую» відбулося урочисте відкриття муралу на одній з багатоповерхівок на вулиці Коцюбинського. Це важливий захід для відзначення закінчення глобальної кампанії «I Belong» – «Я існую» і початок нової кампанії «Глобальний альянс», яка символізує закінчення безгромадянства і боротьбу з ним у світі. Сьогодні ми дуже раді бути тут, щоб відкрити цей мурал разом з партнерами, державними органами і організаціями. У світі проживає декілька мільйонів людей, які не мають громадянства або знаходяться під ризиком безгромадянства. Вони позбавлені базових прав людини, зокрема права на освіту, отримання медичних послуг, одруження, працевлаштування і навіть на свідоцтво про смерть, коли вони помирають. Наша організація теж розпочала цю роботу в партнерстві з ООН з 1996 року. Застосовуємо різні підходи для того, щоб спростити життя таких людей. І цей мурал – це один із способів підняти обізнаність про неї. І насправді, відколи він вже місяць як намальований, ми помітили, що дійсно багато людей це привернуло увагу, багато людей цікавиться, що означає картина на муралі, що означає ця тема. Багато людей дивується, що така проблема дійсно існує. І для нас дуже важливо, щоб це відбувалося, тобто, щоб люди цікавилися і щоб зменшився рівень дискримінації до людей, які не мають документів. В Україні питання без громадянства ще гостріше постало після початку повномасштабної війни, коли люди вимушено покидали власні домівки та втрачали документи. Також в Україні Агентство ООН у справах біженців працює над тим, щоб цю проблему подолати. Важливо, аби люди знали про існування проблеми, адже обізнаність знижує рівень дискримінації та недовіри до таких людей. Принагідно, що члени вразливих верств населення долучилися до створення даного муралу. Саме завдяки співпраці міжнародних організацій вдалося запровадити та провести такий масштабний проєкт і створити стінопис, який привертає увагу місцевих жителів до проблеми вчасної реєстрації дітей. Замовником муралу є Міжнародний фонд «Регіон Карпат-Ніка-Юкрейн» за фінансування Агентства ООН у справах біженців. Саме завдяки виконавчому партнеру ВКБ ООН «Ніка» дає можливість ефективно вирішувати дане питання, навіть які є важкі ситуації, які потребують судових рішень, щоб особа мала право набути громадянство України. У травні 2021 року Україна зробила ще один важливий крок вперед, запровадивши процедуру визнання особою без громадянства. Завдяки цьому багато осіб без громадянства та осіб під ризиком без громадянства знайшли шлях до правового визнання та соціально-правового захисту.